Якщо людина хоче танцювати, нічого не може їй завадити, навіть інвалідний візок, до якого вона прикута. Перший майстер-клас зі спортивних танців на Прикарпатті зібрав понад десяток мешканців Центру соціально-психологічної реабілітації «Дивосвіт». Серед бажаючих опанувати це мистецтво є й чемпіони Паралімпійських ігор. Компанію їм склали призери українських та європейських чемпіонатів зі спортивних танців. Вони у дещо незвичній ролі, практично лікарі, адже займаються з неповносправними прикарпатцями танцювальною терапією. Где-то в 20-х годах еще было использовано для реабилитации людей после Первой мировой войны. Сейчас это, вот я, например, работаю именно в области танцевальной терапии, именно как физической терапии для ребят на колясках. Но здесь происходит комплексное воздействие и физическое, и психологическое, и социальное. Марія Лазарович – поетеса з Косова. Саме вона й запросила столичних танцюристів на майстер-клас до Івано-Франківська. Навчитися акторської майстерності та професійно танцювати – давня мрія жінки. Супер, супер. Знаєте, такі відчуття польоту і чогось такого незвичайного – це просто не можна передати словами. Програма навчання танцюристів на візках цілком стандартна. Європейські вальси та пристрасні латиноамериканські танго, румба й ча-ча-ча. В Україні клуби танців для неспроможних поки що рідкість і є лише у кількох містах-мільйонниках.